Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Дені 3D. Ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA 14 UPL Мод 2015. Сьогодні той день, якого ми так чекали. 26-й тур чемпіонату України. Фінальний тур. І вирішиться чемпіон України. Дніпро чи Динамо? Хто з них? Дніпро грає в гостях з Ворсклою, яка бореться за Лігу Європи. Їм треба перемога. Їх може і нічия влаштувати при певних обставинах. І нічия влаштує і нас. Нічия Дніпра, звичайно. Ми граємо з Зорею, яка в тому турі забрала очки у Дніпра, в Дніпропетровську. Давайте подивимось весь тур. Хто з ким. І ось, останній матч. Останній тур. Чорноморець і Лічівець. Говерла Металіст. Карпати Металург Донецьк. Олімпік Шахтар, Волинь Металург Запоріжжя, Ворскла Дніпро і Зоря Динамо Київ. Це два найголовніші матчі цього туру та взагалі сезону. Як буде, неясно. Я знаю, що, до речі, вже відбулась Ліга Європи, фінал Ліги Європи десь. І, до речі, подивіться, фінал Кубка України відбувся, Чорноморець і Лічівець, і ми програли у чемпіонів. 2-1, Маріупольський клуб виграв і таким чином святкує перемогу в Кубку України. Ліга чемпіонів, Баварія та Мансіті розіграють чемпіонську лігу. Хто з них? Мансіті, Олімпіакос, Барселону та Челсі прийшла до шляху... В шляху до фіналу Баварія, Рому, Атлетіко, Мадрид та ПСЖ. Лігу Європи виграв Інтер. Знову Тоттенгем у фіналі. Це така FIFA 14. Тоттенгем завжди виходив до фіналу як мінімум, а то й вигравав Лігу Європи. Ми не змогли їх зупинити в групі. І Тоттенгем знову у фіналі Ліги Європи, але поступився у Інтера. Ну і все. І ось головний турнір для нас. Це прем'єр-ліга. Останній тур. Давайте зробимо все, що можемо. Нам головне перемогти і дивитись, що ж там буде у Дніпра. В Полтаві. Будемо грати в білій формі. В чорній грає Зоря. Ми вдячні їй за те, що вони відібрали очки у Дніпропетровського клубу. Але тепер ми будемо вдячними, якби вони ще й програли у нас. Дивимось на фізформу, на настрій, все нормально, всі в формі. І головне зараз дотерпіти, виграти 12-й матч поспіль. І не програти, і не зіграти в нічу жодного матчу навесні. Це реально зробити. Давайте поставимо все одно на Говерлу. Металіст цей матч уже нічого не вирішує. І ось, Ворскла Дніпро. Єдиний матч, який вирішує... Щось для нас, крім, звичайно, нашого. Все, всі готові, легенда, 6 хвилин, Сергій Бойко обслуговує цей матч. І поїхали, вперед до чемпіонства, але не все залежить від Динамо Київ. На жаль, не все від нас залежить. Є різні варіанти, нас влаштовує тільки перемога. Якщо ми граємо в нічию, то навряд чи ми виграємо чемпіонат. Якщо програємо, то все ясно. І будь-яка втрата очок Дніпра при нашій перемозі нас влаштовує. Мемфіс Депай на фоні Антуниша. На Антуниша сфокусували, бо він якраз відзначився в попередній зустрічі, але відзначився автоголом. І, до речі, останній матч Шовковського за київське Динамо. У нас він... надіслав повідомлення про те, що він дуже любить вболівальників та цей клуб. І те, що йому дуже важко було прийняти це рішення, піти. Але він попросив нас випустити на останній матч. І, звичайно, він у нас стартовий голкіпер. Зоря, Сантіні, Ярмаш, Гордієнко, Рудюк, Писко, Маліновський, Чайковський. Хто там ще у них... Хомчиновський, Худзік, Бутківський та Каменюка. Динамо Київ. Шовковський, Абате, Смолінг, Хачеріді, Антунеш, Бангура, Сидорчук, Вайналдум, Депай, Мак'єнок, Коноплянка. 6 голів в сезоні для Мак'єнка. І треба, щоб сьогодні він також забив.
Головне перемогти і надіятись на полтавську Ворсклу. А Ворскла може. Ворскла може. Володіння м'ячем. Поїхали. Два чемпіонських матчі в турі. Побачимо, який з них стане одноосібним чемпіонським. Бангура пішов вперед. Бангура пішов вперед. Зміщується на лівий фланг. Подача. Немає там Макінка. Подача була неточною. Чайковський. Помиляється Чайковський. Абате в свою чергу також помиляється. І тут Смолінг. Смолінг відсовує корпусом, таким чином не встигає. Гравець Зорі. Абате. Антунеш. Мемфіс Депай. Я вже бачу, як київські вболівальники слухають радіотрансляцію з Полтави. Депай! Удар Депая! Але Сантіні тягне. Депай, непогано. Який удар у нього вийшов в дальній кут. Буде кутовий. Кутові ми давно не реалізовували, але спробуємо. Подача на Хачеріді. Хачеріді не б'є головою. Антунеш скидає на Депая. Депай, іще один удар Сантіні. Могли забити швидкий гол. Хачеріді. Абате. Бангура. На Депая. Депай. Помиляється Депай. Маліновський у нього забирає. М'яч Антунеш. Ні, не проткнув той м'яч. На Депая. Худзік. Непроста команда Зоря. Абате. Там офсайд був. Ну, можна було вже і не свистіти. Все-таки Абате віддав точну передачу. Сидорчук. От тепер, бачите, тепер в боротьбу і все дуже погано. Якщо Смолінг. Непогано. Удар. Шовковський. Яка помилка Шовковського. Він відбив прямо на ногу. Але там був офсайд. Все одно не забив. Хто це? Хомчиновський чи хто це був? Чотирнадцята хвилина закінчилась. 0-0. І не передають нічого з Полтави. Може там також 0-0. Депай. Депай, ну що ж так? Що ж така помилка? Переживає, мабуть, молодий вінгер. Все-таки він став лідером команди і на нього покладають великі надії. Сьогодні Коноплянка. Коноплянка, Ярмаш у нього забирає, але аут. Що за прийом був у Коноплянки, це потім спитаємо у нього. Депай. Коноплянка. Удар Коноплянки. Легка здобич для Сантіні. 20 хвилин минуло, поки що ми не можемо відкрити рахунок. Хачеріді. Антунеш. Депай. Відправляє на Бангуру. Бангура розбігається. Бангура розбігається. Розбігається, я кажу, Бангура. І подача. Макін. Ох, то там по голові могли стукнути. Вейналдум. Чудовий відбір. Антунеш. Вейналдум. Мемфіс. Є шанс розвернутися. Мемфіс Депай. Мемфіс Депай. Простріл буде. Макінок, що ти танцюєш? Що ти танцюєш рано ще? Танцювати. Макінок. Раніше часу махнув ногою, щоб забити. Ну як так? Такий прохід Мемфіса Депая. І такий гарний простріл. Порожні ворота майже були. Худзік. Хомчиновський. Удар Хачеріді і Шовковський. Все нормально. Могли відкривати рахунок. Що з Мак'янком сталося в тому моменті? Може він також переживає? Коноплянка.
думав Коноплянка, що Мемфіс буде відкриватися, але зупинився Депай, зупинився. І надурив таким чином Коноплянку. Абате. Бангура. Насичений центр поля у Зорі. Вейналдум. Совують його. Але він залишається з м'ячем. Удар. Рикошет кутовий. Удар Макінка, Санчіні. Пенальті, пенальті. Хтось рукою зіграв. Хтось рукою зіграв і є шанс забити Рудюк. Хто? Коноплянка буде пробивати. Удар. 1-0. Коноплянка може бути чемпіонський м'яч. Восьмий гол в сезоні. Поки що Дніпро, мабуть, 0-0 грає. Спеціально чи тягнуть? Тягнуть інтригу, не показують нам рахунок. Коноплянка забиває з пенальті, дуже небезпечно, але забив. Все одно. 1-0. Євген Коноплянка може принести перемогу в чемпіонаті клубу, в який перейшов. А Дніпро може залишитись без нічого. Ми маємо надію на те, що Ворскла все-таки забере очки у дніпрян. Нічого не маємо проти дніпрян, але коли така ситуація, то вони повинні зіграти в нічию. Вони просто повинні зіграти в нічию. Я не кажу програти. Хомчиновський. Чайковський, Сидорчук його пресингує, Бангура відбирає. 43-я хвилина, закінчується перший тайм. Чайковський помиляється, але Мак'їнок, як він бореться. Молодець. Може, у нього техніки не вистачає, швидкості не вистачає, але самовіддача у нього максимальна. Маліновський, Вейналдум, молодець Вейналдум, його тягнуть, але він віддає передачу на Коноплянку, Коноплянка і Мак'їнок, біжить, але не добігає, звичайно ж. Смолінг, пресинг від Зорі. Бангура віддає на Депая. Депай, прекрасний фінт, Депай, виходить. Удар! І не падай, Депай! Можна пісню писати вже, не падай, Депай! Вейналдум на Мак'їнка, Мак'їнок приймає, удар, Санчіні знову тягне! Чайковський. І перший тайм закінчується, 1-0, дивимось, що там в Полтаві. Ну хіба може вистачити нервів, щоб проводити такі сезони? Де? Ворд 0-0, поки 0-0, перший тайм. Краще б там була буква F. Але перший тайм у них закінчився 0-0. Поки що чемпіон Динамо Київ, але це може бути так ненадовго. І так може бути боляче потім. Худзі! Смолінг! Упав Хачеріді, але... Офсайд! У Маліновського. Так, вибіг в офсайд. Шовковський. Віддає на Антунеша. Антунеш починає атаку, але треба вже через право йти. Ясно. Абате. Забігав, але не дав йому пас Бангура. Вейналдум. Антунеш. Дивно. Але нічого страшного. Депай, так не можна. Хачеріді, відчайдушний підкат і точний. Сидорчук. Абате. Віддає передачу і тепер ломи його. Хомчиновський. Сидорчук має прийняти. І забігання Коноплянки. Коноплянка, не оглядайся. Ось вам ті метри. Не вистачило сантиметрів навіть. Бо почав оглядатися Коноплянка.
на м'яч і втратив швидкості. Маліновський. Бутківський. Сидорчук. Та що там було? Нехай, нехай. Головне, щоб Ворскла трималась. Головне, щоб трималась Ворскла. Бутківський, Абате. Віддає на Бангуру. Пресинг від Зорі. Бангура, вибивай. Вибивай, Бангура. Небезпечно він розвернувся. І Коноплянг. Ні, там Сантіні буде першим. Кому кине? Право, ліво? Або виб'є? Виб'є. Смолін головою. Маліновський віддає точно на Хомчиновського. Бутківський, тут Смолінг, але його затримують. Маліновський, Вейналдум пропускає. Вейналдум пропустив. Удар, стійка, тепер наша черга. Наша черга на везіння. Ой-ой-ой, так не можна провалюватись, хлопці. Що ж ви робите зі мною? Хотілося б зараз побачити, щоб Ворскла забила, щоб була більша впевненість. Але 0-0, поки там не чіпають той матч, то може і краще. Бангура! Бангура! Біжить! Забирає! Бангура! Проривається Бангура! І буде простріл! Буде простріл! 2-0! Ми свою справу робимо! Тепер можна перенести за Ворсклу зіграти, будь ласка. Ми б катали м'яч всі хвилини, щоб тільки 0-0 там було. Ай-яй-яй, не хочу я бачити, не хочу я бачити повідомлення, що Дніпро забив. Просто не хочу, я відмовляюся дивитись, якщо таке буде. 25 хвилин. 25 хвилин нам не повідомляють, що в Полтаві. І не можна зрозуміти, чи там 0-0, чи там просто сидить якийсь тормоз і не знає рахунку. Антунеш! Худзік! І треба ламати повністю всіх! Удар! 2-1! Подивіться, що відбувається у нас! 2-1! Ярмаш забиває! Правий захисник? Та як? Один удар, один гол. Ну, добре, була стійка. Ай-яй-яй. Ми ще не зробили все-таки свою справу. Добре, що другий забив Макінок. Ну, от... Що було б, якби не був рахунок 2-0? Сидорчук, так не можна. Вейналдум вибиває просто на Мак'янка. Почалась якась паніка в діях. Бангура, але... Ні. Гордієнко. Якось багато тут в нападі їх. І мало наших, хоча захист стоїть. Ну вас в баню, суперзахист. Заміна у Зорі. Вісімнадцять хвилин до того, як ми дізнаємось, хто чемпіон України. Депай. Депай кладе на дупу Ярмаша. Але Петряк. Петряк, та він його виштовхав. Виштовхав нашого Депая, просто. З м'ячем Зоря. Хомчиновський, закидон. Але Антунеш молодець. Ой-ой-ой, вже не розбігається нормально Депай, вже немає цієї стартової швидкості, щоб обходити. Але наздоганяє хоча б суперника Петряк. Худзік. Антунеш, ніхто не збивайте, а ну пішли всі, я виб'ю. Коноплянка бореться, Вейналдум біжить, ледь-ледь, подивіться, він зараз, ноги у нього вибухнуть просто. Мак'янок, віддай комусь пас, віддай, Мак'янок, на Бангуру. Ну чого ж ти тягнеш, якщо ти не швидкий, Мак'янок? Мак'янок, знову з м'ячем. Збивай, Мак'янок, вже він не встигає навіть збивати. Маліновський. Бутківський. Худзік.
Смолінг, на тебе надія! Смолінг, на тебе надія! І Смолінг бореться, дивіться, з двома там! Подивіться на цього Смолінга! Але, що там, не було офсайду, не було офсайду! Абате кутовий! Абате кутовий, да що ж ти будеш робити? Ця Зоря, подивіться, яка завзята! Худзік, треба змінювати і нам щось. У нас вже втомлені. О, подивіться, що Сидорчук, як він відпрацював. Сидорчук, Велозу, Гармаша випускаємо замість Вейналдума. Коноплянка, виходить Драгович. Драгович буде у нас грати. Де ж він буде у нас грати? Нема куди його поставити. Замість Велозу, ось так. Щось таке нехай буде. Все, Драгович буде центральним півзахисником. Нам зараз в грі головою дуже треба це. Де той Драгович? Подача. Вибити без рук. Вибити. Смолін, та вибийте ви. Починається удар. Ні. Що? Був же офсайд. Офсайд, скажи, що офсайд. Так, офсайд. А я вже думав пенальті. Бо я вже збивав. Я просто Антунашем вже збивав. Щоб тільки він не забив. 90 хвилина. Нам не повідомляють, що в Полтаві. Свисти вже, мабуть. Мабуть, вже свисти. Немає вже сил. Немає вже сил просто терпіти цей матч. Немає сил. Ну давай свисти. Що ж там в Полтаві? Що в тій Полтаві зараз? Сантіні. Пас. Бангура. Бангура. І все. Що? Давай. Що? Невже програли? Невже Ворскла програла? Немає ніякої сцени. Мабуть, програла Ворскла. Зараз будемо дивитись. Нуль один! Це нереально, це просто нереально, я відмовляюся вірити. 0-1. Дніпро чемпіон. Ми на другому місці. Вигравши 12 матчів поспіль. Це нереально, на жаль. 5 мільйонів, да? Самі собі заберіть. Ех, ну давайте закінчимо на цьому. Шкода. На жаль, ми не змогли. Ми старалися, але Ворскла трошки не дотрималась. Ех, така серія була. 12 поспіль перемог. Ми виконали щось нереальне. Але не виграли чемпіонат. Війшли в Лігу Чемпіонів і будемо в наступному сезоні там грати. Ех, немає у мене слів більше, тому буду я прощатись. Сезон завершено, ставте пальці вгору. Підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту у ВК. Ми робили все, що могли. Ви це бачили, ви були свідками цього. З вами був Дені 3D. Тримаємося. На все добре.